Четвер, 15 лютого, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Депутат міської ради Ростислав Філеєвський подав позов проти міської ради. Він оскаржує законність перебування на своїх посадах нових заступників мера. Это начиная от нарушения законодательства о доступе к публичной информации, заканчивая квалификационные. Хода та покладання квітів у Миколаєві вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Столичні кардіологи на один день приїхали до Миколаєва. Чи вдалося всім пацієнтам потрапити на прийом, дізнавалася наша знімальна група. Перший раз я на консультацію київських кардіологів. Поповнення у колекції обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Відтепер картина мариніста Володимира Зебека прикрашатиме стіни культурного закладу. Отже, Миколаївщина посідає сьоме місце по розкриттю злочинів та врученню підозр. Про це під час прес-конференції очільників правоохоронних органів сказав прокурор області Тарас Дунас. За підсумками роботи правоохоронних органів у 2017 році, прокурор області Тарас Дунас заявив, що розкривається кожен другий злочин. За підсумками 2017 року розкрито діяльність шести організованих злочинних груп, які займалися як скоєнням кваліфікованих злочинів, пов'язаних з розкраданням приватного майна, а також скоєнням злочинів, пов'язаних з торгівлею. Серед розкритих злочинів прокурор області акцентував увагу на тому, що так звані закладчики наркотичних речовин затримані. Всі ці закладчики встановлені, затримані. Нещодавно також проведено ще один рейд, пов'язаний з закладкою канабісу, який був результативний. Тобто всі ці особи, які займалися поширенням через інтернет, телеграм, зв'язками в місті Києві, вони навіть не того мудрялися, що вони вкладали ті кошти, які заробляли на наркоті, в так звані IT-технології, майнили криптовалюту, ціли сервера повеличали, тобто є цей результат. На питання щодо підозрюваних в резонансних справах, яких відпустили із зали суду, прокурор відповів – це рішення суддів, яке в деяких випадках оскаржують. Серед таких – справа Анастасії Скороченко, яку підозрюють у вбивстві своєї новонародженої дитини, та яку суд, попри вимоги прокуратури, відправив під домашній арешт. Там експертиза призначена, але буде проведена вона тільки на наступному тижні. Соціальні служби приходять періодично і дивляться, в якому стані ті двоє дітей, які залишилися з нею, який психологічний їх стан. Ще одна резонансна справа – хабар директора Миколаївського аеропорту. Тут слідчі дії тривають. Ми сподіваємося на швидке розслідування. Повірте, ні органи досудового розслідування. Ні слідчі, ні прокурори не зацікавлені в будь-якому випадку в затягуванні цього процесу. Моя позиція тільки за те, щоб там коло підозрюваних розширилося, і ми максимально притягнули до відповідальності, особливо з тих керівників, які там займалися такими справами. Справу екс-начальниці управління охорони здоров'я Маргарити Капусти закрили через недостатню доказову базу. Суд не дав дозвіл на обшуки. Чи не були можливості щодо збіру тої доказової бази. І на сьогоднішній день підтвердити факт скоєння злочинів без тих документів, на які, скажімо, думали справити в своєму обвинуваченні, не виявилось можливим. Рішення щодо закриття справи і прокуратура, і Головне управління Національної поліції в Миколаївській області вважають вимушеним через те, що суд неодноразово відхиляв вимогу про проведення обшуків. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом законність перебування на своїх посадах нових заступників міського голови оскаржує в обласному арбітражному суді депутат міської ради Ростислав Філевський. Сьогодні там відбулось підготовче засідання і там побувала наша знімальна група. Про подання позову проти міської ради Ростислав Філевський заявив майже одразу після засідання сесії, де було призначено нових заступників мера. Депутат вважає, що це призвело до існування в Миколаєві двовладдя. Вважається, що утверджений новий состав заступників Миколаївського міського голови і, по суті, створена ситуація, мабуть, дубляжає і двовладдя в місті, оскільки попередній состав заступників, скажем так, не отошел, не уволен.
Нагадаємо, що 21 грудня минулого року депутати затвердили нових заступників міського голови, проте не звільнили попередніх. І таких процедурних казусів позивач знайшов не один. Это начиная от нарушения законодательства о доступе к публичной информации, заканчивая квалификационными требованиями, заканчивая вопросами нарушений в принятии на службу в органах местного самоуправления, то есть соответствующего закона. Так что их достаточно. Так як засідання було підготовчим, то розпочались клопотань про виклик свідків та долучення додаткових доказів. Позивач від виклику свідків відмовився. Ростислав Філевський вважає, що це призведе до затягування процесу. Натомість клопотав про надання копій документів про прийняття на роботу заступника міського голови та виплату їм заробітної плати. Представник відповідача з цим клопотанням не погодився. Згідно поданої заяви та пояснення позивача, взагалі не вбачається, в чому є підстави припускати, що засіб доказування може бути втрачений, або збирання чи подання відповідних доказів стане згодом неможливим або утрудненим. Суддя клопотання розглянув і відмовив у його задоволенні. Проте ухвалив рішення затребувати від міськради за ініціативи суду в якості доказів всі документи, які вимагав Ростислав Філевський. Витребувати Миколаївської міської ради копії документів, що підтверджують, яким чином та на підставі чого розподілені обов'язки, зокрема, чим передбачено дублювання функцій посад, наявність двох посад першого заступника, заступників відповідно. Поки готують всі необхідні документи, які затребував суд, в підготовчому засіданні оголошено перерву. На який термін – поки невідомо. Олена Міщенко, Артем Білєва, в телевізійні новини Миколаївщини. Тіла чотирьох українських захисників виявили у будинку, який вони винаймали. Інцидент стався під Широкиним, що на Донеччині. Правоохоронці з'ясували, їх застрелили товариші по службі. Це морські піхотинці. Нині вони вже затримані. Призначено 8 видів експертиз. На тепер стало відомо, це бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Цю інформацію підтвердила пресофіцер бригади Олександра Безсмертна. Як пресофіцер бригади, офіційну позицію підтверджено, справді на загинуло 4 військовослужбовців. Наразі слідство проводить представники Національної поліції та військової служби правопорядку Збройних сил України. Деталі причини загибелі військовослужбовців уточнюються і з'ясовуються. Наразі проводиться слідство. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Вони застрелили цих військовослужбовців своїх. Вони пояснили це тим, що це відбулося на ґрунті позастатутних відносин. Що саме і які деталі поки що з'ясовуються, але на сьогоднішній день призначено 8 видів експертиз для того, щоб отримати результати і порівняти результати з показами затриманих. Нагадаємо, 36-та окрема бригада морської піхоти сформована у 2015 році. У її складі військовослужбовці, які не зрадили присязі та вийшли з окупованого Криму. Нині бригади дислокуються у Миколаєві. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві ходою та покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відзначили День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Попри інформацію, що з'явилася напередодні в соціальних мережах про можливі провокації, акція відбулася мирно. Традиційно люди зібралися неподалік обласного палацу культури. Серед присутніх – колишні військові, рідні та близькі бійців, які загинули під час бойових дій за межами держави. Загалом зібралося близько 800 людей. Колона рушила вулицею Соборною, учасники ходи по вулиці Адміральській дісталися Інгульського мосту, перейшовши який, зупинились біля меморіального комплексу на Алеї Слави. Тут відбулось покладання квітів. Пам'ять загиблих бійців шанували хвилиною мовчання. Сегодня с вами мы не члены политических партий, рухов, движений и так далее. Сегодня с вами мы все афганцы. Мы пришли к нашему памятнику для того, чтобы отдать дань уважения, почтить память наших погибших братьев. Не буду я долго говорить, объявляю минуту молчания по погибшим ребятам в афганской войне. Під час заходу за порядком слідкували близько 70 поліцейських, тож обійшлося без провокацій. Все пройшло добре, було задіяно 3 службових автомобілі патрульної поліції для забезпечення безпеки дорожнього руху та перекриття. Так що минулося без якихось надзвичайних пригод.
Зранку в обласному центрі на вулиці Громадянській, 33, палав багатоквартирний двоповерховий житловий будинок. На місце події прибули відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Встановлено, що займання виникло у квартирі на першому поверсі. Рятувальники провели розвідку через щільне задимлення та евакуювали 4 мешканців сусідніх квартир, в тому числі з 2-го поверху. Наслідок пожежі ніхто не постраждав. О 8:24 пожежу локалізували, о 8:40 ліквідували. По прибуттю було встановлено, що горить житловий комплекс площею 30 метрів квадратних. Та є загроза розповсюдження. Було подано 2 стволи на гасіння та 2 лампами СТС, евакуйовано 4 чоловіка гражданських. До гасіння залучалися 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Причина займання наразі встановлюється. В Миколаєві справжній медичний десант. Бригада співробітників Київського інституту серця на чолі з відомим кардіологом Борисом Тадуровим, по 2 лікарів та спеціалістів ОЗД ведуть прийоми у 2 миколаївських обласних лікарнях – клінічні для дорослих та дитячі. Пацієнтів, які прийшли на консультацію, дуже багато. В коридорі обласної клінічної лікарні зібралося кілька десятків людей. Всі прагнуть потрапити на прийом до столичних кардіологів. Ксенія Щеголь також прийшла на консультацію. Влітку цього року жінці зробили пересадку серця. 10 августа 2017 року мені зробили трансплантацію серця в Індії. У мене був діагноз дилатаційна кардіоміопатія. І єдиний вихід, щоб залишитися в живих, це потрібна була трансплантація серця. Тепер Ксенії потрібно щомісячно їздити до Київського інституту серця на прийом до лікаря. Цими днями саме підійшов термін чергового візиту. Та жінка занедужала. Тож можливість потрапити до необхідних спеціалістів в рідному місті з'явилася дуже вчасно. Для мене він дуже важливий, тому що мені якраз час підійшло їхати в Київ. Ну і тут, скажімо так, Київ приїхав к нам сам. Ну, от проблема попасти, дуже багато людей. Людей дійсно прийшло багато. В кожного своя проблема. Первый раз я на консультацию киевских кардиологов и только неделю назад обратился в наш кардиоцентр. Дальше, раньше меня это сердце не беспокоило. Инфаркт был, после инфаркта сейчас вот сосуды забились, тоже коронарография показала, что что-то надо делать. А делать может быть что? Только лишь, видимо, операция, предположение. Тоже направление к киевским учреждениям на консультации, но поскольку они приехали, я пришел сюда сейчас проконсультироваться. Такий прийом організований у Миколаєві не вперше. Останній раз київські лікарі були у місті 2 роки тому. Очень хороший ефект таких поездок, потому что не всегда человек может приехать, потратить время, приехать на прием к профильному специалисту, поэтому мы максимально стараемся упростить людям эту процедуру и приезжаем к ним сюда непосредственно. Та потрапити до київських фахівців вдалося не всім бажаючим. Тиснява, нестача свіжого повітря і стільців, на яких можна було б перепочити пацієнтам із хворим серцем, змусили деяких з них піти з лікарні, так не дочекавшись своєї консультації. Через ці незручності не потрапили до лікаря і Ксенія Щеголь. Тож жінці все-таки доведеться їхати до Києва. Тому, каже, такі акції – це добре, але краще було б відкрити у Миколаєві філію Інституту серця та забезпечити місто необхідним обладнанням. Но если бы в Николаеве было вот такое вот отделение для людей, которым пересадили органы, да, вот, ну, у меня, допустим, сердце, также есть люди, почки, печень, как бы они тоже в этих анализах очень нуждаются, и нас много, а получается, такой аппаратуры у нас в Николаеве нет, хотя как бы есть все возможности ее поставить. Кішкому вдалося дочекатися черги. Після уточнення діагнозу та кваліфікованих порад кардіологів отримали направлення на лікування до Інституту серця у Києві. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І також сьогодні директор Інституту серця, відомий кардіохірург Борис Тадуров, зустрівся з журналістами. На брифінгу в обласній державній адміністрації він розповів про основні завдання цього приїзду київських кардіологів до Миколаєва. Окрім консультацій дорослих пацієнтів, київські кардіологи в обласній дитячій лікарні оглянули малечу із пороком серця.
Очень важно вовремя выявлять такие пороки и вовремя оперировать. Поэтому мы их диагностируем, мы приезжаем со своим аппаратом эхокардиографом экспертного класса, диагностируем всех профильных пациентов и забираем в Киев на операцию. Також журналістам повідомили, що відтепер миколаївські кардіологи будуть проходити стажування в Інституті серця. Борис Тодуров зазначив, що така можливість дозволить нашим лікарям значно підвищити свою кваліфікацію. В інституті сьогодні використовуються всі мірові новинки і всі стандарти лічення європейські, тому є чому поучитися. Ми приглашаємо врачів на спеціалізацію. Громада, університет, студент. У Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування відбувся круглий стіл. Учасники заходу обговорили проблему кадрів в об'єднаних територіальних громадах. Діана Крилова завершує навчання в університеті. Зараз дівчина на четвертому курсі і вже замислюється над працевлаштуванням. Питання працевлаштування дуже важливе для молодих людей, оскільки потрібно дізнатися щось нове, потрібно влаштовувати своє життя, набиратися якогось досвіду, оскільки без досвіду у нас час нікуди. А от об'єднані територіальні громади мають інші проблеми. Там не вистачає спеціалістів. Не вистачає кваліфікованих працівників. Тому що ми за рік існування утворили два відділи. Це відділ освіти молоді і спорту, відділ культури і соціального захисту. І дійсно велика потреба у фахових спеціалістах. Аби налагодити зв'язок між молодими спеціалістами та роботодавцями в ОТГ, і організували круглий стіл. Учасники заходу мали змогу обговорити існуючі проблеми та разом відшукати шляхи вирішення. Гасло, що кадри вирішуються, ніхто не відміняв. І людський фактор, професіоналізм, навички, здатність виконувати ті завдання, які стоять перед громадою, це перш за все кадри. Спеціалісти запевняють, в об'єднаних територіальних громадах для молодих кадрів багато перспектив. Сьогодні з'являється маса можливостей, сьогодні там змінюються процеси фінансування, сьогодні там створюються нові комунальні підприємства, сьогодні створюються нові робочі місця. На даний час в Миколаївській області вже утворено 28 об'єднаних територіальних громад. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Колекція обласного художнього музею імені Василя Верещагіна поповнилась картиною миколаївського художника-мариніста Володимира Зебека. Вона стала подарунком від небайдужого містянина. Подробиці знає наша знімальна група. Картина «Морський краєвид» – робота пізнього періоду творчості художника. Володимир Зебек, якого мистецтвознавці ще називають другим Айвазовським, зобразив вітрильники під час шторму. Ми бачимо похмуре небо і бурхливі хвилі. Такою ж бурхливою була і доля картини. Эта картина кочевала из одних рук в другие, от одного частного коллекционера к другому. Я подбирал картины для оформления своего офиса, и в числе ряда картин, которые я приобретал, оказалась и эта картина Владимира Зебека. Я считаю, что она заслуживает большего, ей гораздо лучше быть в музее. Рішення подарувати роботу Володимира Зебека музею імені Верещагіна з'явилось спонтанно. Андрій Черепанов побував на творчому вечорі директора Сергія Рослякова і вирішив зробити подарунок. Я прийняв рішення зробити дар музею. Тим більше, що цей автор Володимир Зебек поки не представлений в державних музеях. Він широко представлений в частних колекціях, але, к сожалению, ні в Очаковській галереї, ні в Миколаєві цих робіт немає. Це підтвердив і директор музею Сергій Росляков. Удивительно, но в нашем музее не было его работ зрелого периода. Была одна работа небольшая, «Морской порт», но она была написана еще в середине прошлого века. А вот теперь у нас благодаря меценату николаевскому, имя которому Черепанов, Андрей Владимирович, вот, замечательный человек, который подарил нам эту картину, и мы... Тепер можемо сміло говорити, що у нас є Зебек і от такого от зрілого періоду. Передача картини, як стверджують музейники, на сьогодні подія знакова. Поповнення фондів відбувається доволі рідко і зазвичай з допомогою меценатів. В музеях дійсно є така проблема сьогодні, і не перший рік вже, комплектування робіт. Комплектування роботами художників і сучасних, і несучасних. Это деньги, это большие средства, дорогие вещи, и поэтому мы рады каждому такому подарку.
І меценат, і директор музею підписали дарчу. Картина Володимира Зебека «Морський краєвид» відтепер отримала постійну прописку в художньому музеї імені Василя Верещагіна. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, цим сюжетом ми ставимо крапку у підсумковому випуску телевізійних новин Миколаївщини за четвер, 15 лютого. А я кажу всім вам до побачення.